Перші тижні війни спричинили надвисокий попит на всі групи медикаментів. Люди скуповували все, що було на полицях. Згадують аптекарі. Зараз ситуація стабілізувалася. Дистриб'ютори, хоч і в меншій кількості, працюють і задовольняють потреби клієнтів. Якщо раніше два місяці назад ми самі були трошечки розгублені, не знали, що нас чекає, то на даний момент час запаси медикаментів є в аптеках достатньо. І продовжуємо закупати, трошки, як на сьогоднішній день трошечки міняється. Ціна в середньому цінники виросли на 10-15%, проте люди все одно прямують до аптек. Дефіцитні ніші заповнилися. Були дефіцит заспокійливих препаратів іменно в рідкій формі. Зараз вони всі є. Були дефіцити для. Захворювання щитоподібної залози. Зараз вони всі є. Всі є. Це Берлінг, і Германія випускає ельтероксіни в достатній кількості поступає на ринок. Може, не всіх е форм випуска, але вони є. Це утірокси, які нам поставила Германія. Вони йшли е, інструкція, йде, вони йшли для Білорусі, для Азербайджана, для Грузії. Вони пішли всі в Україну. З цілком очевидних причин ліків деяких виробників у вітчизняних аптеках відтепер не знайти. Не білоруські препарати не закуповуємо, не російські не закоповуємо. Це йшло білоруський мукасад. Е, ну ще достатньо препаратів. Це є флотоп, це та багато препаратів цієї групи. Багато. Багато ну, люди звикли до мокасата, врачин та доктора назначають, зараз, може бути, забезпечувати і призначення бо будуть і українського більш виробника. У топі найбільш затребуваних медикаментів воєнного часу серцеві та заспокійливі препарати. Купують більше це гіпертензія, артеріальна гіпертензія. Це більше всього і купували, і купують. Це сердечні препарати. І це зараз найбільше купують. Воно ну дуже їм бояться люди остатися без зостатися без цих препаратів. Це захворювання чи то подібної залози. Купують більше зараз купують заспокійливі. Більше всього раніше ця група в нас не йшла практично. Провізори додають, окрім ліків, чимало людей потребують психологічної підтримки. Війна диктує нові виклики для представників всіх професій. В основному знаємо своїх больних, ну буквально як своїх родних, тому що вони до нас ходять постійно. Мы им стараемся помочь медикаментозно, помогаем, даже как психологи немножко. Потому что в основном пенсионеры детей дит или нет, или дети где-то. Поэтому они идут к нам из за такой даже помощью. Ола Хендрексон, Олексій Васильченко, Цей день.